Ну що, друзі, зараз ми побачимо, як все це відбувається з технологією 3D. Сьогодні мене везе райдер Віталій. Погнали, Віталій. Той край, куди йде райдер. Я вам все покажу. Здається, райдер трошки жаліє, але мені так склалося. Але скажу вам. Крутяцький ривок. Ну, в цілому зауважень до райдера немає, пішла хвиля на хвилю. Бац і все. Ну давай ще раз. Все нормально. Зловив гаву. Був неуважно. Я вилізу. Перевернеш? Так. Показую, як вилазити на плюху. Треба зачепитися. Я накачав. Цепилися, раз підтягнулася. Дубль номер два. Правило перше, підтягуємо шорти. Щоб вони... Бачите, коли райдер не дає достатню швидкість? О! Плюшка починає занурюватися. Тут санкції, виплати, 1%. Ну що, трошки побавимось. Я можу і так.